Вівторок, 29 грудня, 18:15. Саме тепер в українській столиці ми вже знаємо, що слідом за газом аж до небес, починаючи із січня, знову повзуть ціни на електрику. Майже півтора десятка ворожих обстрілів було на фронті впродовж доби, били чужинці з важких мінометів та піхотного озброєння. І українка, найкраща дзюдоїстка планети, цього разу йдеться про колективне визнання. Але і це ще не все, про що варто дізнатися саме сьогодні. Танцювати чи не танцювати? От у чим питання. Танці невозможно, да. Но если человек встанет возле стола, возле своего стула и будет потанцовывать, я не смогу сделать ему замечание. Що можна буде, а на що запровадили суцільне табу у святковий період? Крива споживчих цін, що живе однією відомим життям. Трошки подорожче, на п'ятірку не набагато. Що почимнені продають на базарі та у супермаркетах? Теорія із практикою продуктового бюджетування. Водночас, хто би і як би не звітував на широкий загал, геть не теоретична, а справжня і беззупинна війна триває нині на Донбасі. Мінометні обстріли є, да, звичні, кожен день. Кулеметами працює, крупнокаліберними. Ворожі міни і гранати нині найбільше вибухають щодоби на приморській ділянці фронту, в районі Авдіївки та на Світлодарській дузі. Наша головна задача зараз – стримувати агресію противника та не допускати прориву невеличких диверсійних груп. Я вітаю вас. Це спецкорми, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Електроенергія для українців із нового року здорожчає. Кабмін скасував пільговий тариф на перші 100 кВт електроенергії для населення, тож з 1 січня наступного року за весь обсяг спожитої електроенергії доведеться сплачувати за єдиною ціною – 1 гривня 68 копійок за кВт-годину. Раніше перші 100 кВт рахували по 90 копійок. І це дуже допомагало найменш забезпеченим українцям, що економили і, відверто кажучи, намагалися вкластися у ті таки пільгові сотні кВт. Новий тариф діятиме до 31 березня. Що буде далі, нині можна лише здогадуватись. Попри очевидне збільшення ціни мало не удвічі, урядовці все одно називають вартість електрики заниженою, бо, мовляв, востаннє ціну на електроенергію для населення змінювали ще у 2017 році. Майже півтора десятка ворожих обстрілів відбулося на фронті упродовж понеділка. Вже сьогодні поблизу Авдіївки, Невельського та Водяного чужинці знову стріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Водночас в районі Світлодарської дуги окупанти змінили тактику. Замість масованого стрілецького та гранатометного вогню московити з невеликими інтервалами методично закидають по одній-дві міни у бік позиції українських оборонців. З передової на Донеччині репортаж Дмитра Мороза. Кілометри за кілометрами власними ногами доводиться долати армійцям у цьому степу на Світлодарській дузі. Технікою тут пересуватися небезпечно, надто велика ймовірність ворожої атаки на військову вантажівку. Мінометні обстріли є, да, звичні, кожен день. Кулеметами працює, крупнокаліберними. Але на цьому напрямку бойовики працюють підступно і хитро, завдаючи шкоди і максимально приховуючи свою агресію від ока журналістів. Вони розуміють, що якщо вони будуть сильно відкривати вогонь, то це замітно буде. І тому вони випускають по одному, по два мінометних залпа один раз в день, два рази в день. Вогонь відкривається несистемно. Вирахувати момент атаки нереально. Будь-якої хвилини дня і ночі може статися обстріл, напруження не спадає і розслаблятися ворог не дає. Це тільки мобілізує і тримає в тонусі, жартують наші армійці. Завжди готуємо якісь додаткові позиції, наприклад, для огляду, огляду противника, щоб ніде він не зміг пройти. Тому наша головна задача зараз – стримувати агресію противника та не допускати прориву невеличких диверсійних груп. Медсестра Ліса відслідковує підступи іншого ворога. Часи йдуть холодні і хворобливі, але кожен боєць на позиціях має бути здоровим. З гордістю в очах Ліса показує нам свій медпункт, де її власний арсенал акуратно викладений і готовий до застосування. Будь-який потрібний медикамент можна відшукати за кілька секунд. Привіт. Привіт. Поміриш до мене? Давай.
Ліса багато років працювала на швидкій. Рятувати пораненого, запевняє, може із заплющеними очима. Слава Богу, що все-таки я добилася того, що вони довіряють мені, і якщо є якась підозра на температуру, вони до мене звертаються. Забезпечення є, так що і протигрипозні, і антибіотики, і знеболювальні – все є. На віддалених постах тут, у Донбаському степу, головне не замерзнути. Бійці на нулі стежать за ворогом, ті, що відпочивають, підтримують тепло у пічках. Якщо замерзнеш, прогавиш дерги, переконані бійці. Ми в повній бойовій готовності для того, щоб відбити атаку. Також у нас є бойові резерви, які, скажімо так, в швидкій готовності прийти на допомогу. З Донеччини Дмитро Мороз, Даніель Косаковський та Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2. Місяць арешту для бойового комбата. Суд у Краматорську на 30 діб гауптвахти відправив командира одного з батальйонів Збройних сил, який нині тримає оборону під Донецьким аеропортом. Старшого лейтенанта Павла Лановенка із позивним «Морпіг» звинуватили у побитті солдата. Справу проти нього порушило Державне бюро розслідувань після того, як до лікарні Авдіївки доправили бійця за знаками наркотичного сп'яніння та множинними травмами внутрішніх органів. Шпиталізований стверджував, що його нібито побив саме комбат. Натомість знайомі з Лановенком, волонтери, ймовірність побиття категорично відкидають. Вони виступають на підтримку бойового командира, який добровольцем, що у 2014-му пішов на фронт, потім був важко поранений, повернувся на передову, а 6 грудня цьогоріч отримав від президента орден Данила Галицького. Дружина затриманого комбата розповіла Радіо Свобода, що свого часу комбат Лановенко брав на поруки того самого бійця, який нині звинувачує свого командира у побитті. Коридор пошани для донора. Медики Львівської лікарні швидкої допомоги вишикувалися уздовж стін перед операційною, аби хвилиною мовчання вшанувати пам'ять 47-річної жінки, яка після смерті подарувала життя одразу 4 пацієнтам. Жінка мала в голові аневризму, яка могла розірватися будь-якої миті. Коли ж це сталося і лікарі констатували смерть мозку, рідні вирішили дати шанс на порятунок іншим людям. Нирки отримали двоє тернополян. Серце 45-річний одесит. Печінку. Жінка з Житомирщини. Операцію із трансплантації печінки проводили у Львові. І там, каже Марічка Кужик, відбулося це вперше. Це 39-річна Олена за кілька хвилин до трансплантації. Видно, жінка хвилюється, голос тремтить, ледь стримує сльози. У неї цироз і єдиний шанс на життя – пересадка печінки. Удома її чекає 11-річна донька. Можливість далі жити, знаходитись поруч зі своїми близькими, своєю дочкою – це саме головне. Важко. Сказали, що єдина можливість – це трансплантація. Це один єдиний шанс. Лікування немає. Ну, надіюсь, що це вийде. А це вже пані Олену забрали на операційний стіл. В операційній тиша чути лише звуки медичної техніки. Медики зосереджені, хоч і дуже втомлені, бо щойно з'явився донор, 47-річна жінка, у якої констатували смерть мозку. У лікарні розгорнули 4 операційні для трансплантацій. До Львова одразу прибули колеги з Києва. Лікарі по 3 доби майже без сну. Не я один 3 доби, колектив багато працює, але є велика допомога людей, наших колег з України, які по одному дзвінку взяли і приїхали, і допомагають нам, тому що одночасно було розвернуто 4 операційних, одночасно робилося 4 важких операції. Лікарі пересаджують 2 нирки, серце та печінку 4 різним пацієнтам, але трансплантація печінки найважча з усіх, і у Львові роблять її вперше. Допомагають колеги з інституту Шалімова, які вже робили такі пересадки. Операція триває майже 12 виснажливих годин. Трансплантація пройшла, я вважаю, успішно, але результати трансплантації, як правило, не оцінюють не в день операції, це найближчі тижні. Ще досить такий значний шлях до виписки цієї пацієнтки. Кожен раз це виклик, така операція. 4 життя врятовано завдяки донору. У 47-річної жінки стався крововилив мозок. Шансів врятувати її не було. Рідні без вагань дали дозвіл на забір органів. Констатували смерть мозку. І найважче – це розмова з родичами. Жінкою була мама. І жінкою був син, який навчається в семінарії, і який абсолютно свідомо відразу погодився на те, що якщо є хоч найменший шанс врятувати життя комусь іншому, то вони згідні. Усі прооперовані пацієнти почуваються добре, лікарі чергують біля них цілодобово. Сподіваються, трансплантовані органи приживуться, і це буде найкращий подарунок на Новий рік. І для пацієнтів, і для медиків. Марічка Кужик, Орзмалькот, Львів, Спецкор,
2 плюс 2. Зимова негода у Європі. Одразу кілька великих міст. Там геть засипало снігом. Грудневі опади могли би спровокувати хаос в Італії, однак нині там посилений карантин, відтак принаймні заторів на заметених дорогах вдалося уникнути. У Мілані комунальникам довелося кілька годин поспіль розчищати середмістя. Венеція через зимовий шторм підняла захисні бар'єри, аби уберегти місто від повені. А от Неаполю пощастило менше. Там крижані хвилі розтрощили набережну і кілька ресторанів на ній. Тим часом у Франції тривають снігопади. Шторм Белла, через який країна постраждала напередодні, залишив тисячі людей без світла. От центральний район Канталь потерпає нині від заметілі. Там випало до пів метра снігу. Я знав, що ми прокинемося заметеними, бо напередодні вже була доволі сильна хуртовина. Тож я встав на 15 хвилин раніше, аби розчистити подвір'я. А потім на роботі ще стільки ж часу розчищав сніг перед крамницею, аби клієнти могли зайти. Новий рік настане трохи більше, ніж за 2 доби. Усі чекають на нього з надією, сподіваючись, що разом із 2020-м закінчиться і весь кошмар, що його супроводжував. Тому для більшості дуже важливо, аби саме новорічна ніч була якомога яскравішою, веселою та щасливою. Уряд навіть відтермінував локдаун аж до 8 січня, аби свята минули без жорстких обмежень. Проте, як це позначиться на кількості хворих у майбутньому і чи будуть перевіряти дотримання правил карантину помаранчевою зоною саме у новорічну ніч, з'ясовувала Вікторія Ніконенко. Караван новорічно-різдвяних свят розпочався. Українців це настільки міцна традиція, застіль, об'єднання родин та масових гулянь, що її не поламає навіть 2020-й рік з безнадійно зіпсутою репутацією. А от карантинних норм таки доведеться дотримуватися, навіть під ялинкою на свіжому повітрі. Ризики на відкритому повітрі є, звісно, меншими, але при недотриманні дистанції і при тривалому перебуванні такі ризики, звичайно, все одно є. Аби, бодай, про правила у цій святковій ейфорії не забули, за їхнім дотриманням стежать спеціально сформовані групи. Працюють 10 мобільних груп по місту Києву за участю Держпродспоживслужби, за участю Муніципальної охорони Національної поліції. Акцент сьогодні йде дійсно на ярмаркових новорічних святах. І щодня, на жаль, ми виявляємо порушників карантину і припиняємо їх діяльність. Та якщо ярмарки активно працюють вже давно, то ресторани лише нещодавно сформували програму новорічної ночі, коли стало зрозуміло, що святкувати можна не до 1-ї, а до 7-ї ранку. Танцполу, каже Ростислав, не буде, але як справжній бізнесмен одразу додає. Танцы невозможны, да. Но если человек встанет возле стола, возле своего стула и будет потанцовывать, я не смогу сделать ему замечание. Та новорічну ніч, кажуть у Держпродспоживслужбі, псувати нікому не планують. Тож спеціальних перевірок у закладах не буде, лише на виклик. Ростислав про таку лояльність знає, проте у своєму ресторані від правил відходити не буде. І вже формує розсадку по 4 персони із 1,5-метровою дистанцією між столами. Хоча є нюанси. Якщо це там 5 чоловік, ми десь йдемо на, скажем, нарушення і разрешаємо їм садитися. Якщо компанія більше, ми просто намагаємося посадити 2 столи рядышком, для того, щоб вони могли якимось образом общатися. Ресторатор каже, цього року наразі лише 50% заброньованих місць, хоча минулого у цей час не було жодного вільного. Проте навіть так краще, ніж локдаун на свята. Цього би бізнес не витримав. А от те, що він саме з 8 січня, це ретельно прораховано. Буде підйом захворювань. Це природне явище, яке фіксується майже вже 25-30 років в місті Києві. Саме на 3-й тиждень наступного року реєструється зростання захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями. Коронавірус відноситься до гострих респіраторних вірусних інфекцій, тому локдаун, який буде впроваджений з 8 січня, він правильний для України. Лікарі ж, розуміючи незворотність цього процесу, лише додають, що тільки відповідальність кожного з нас може змінити статистику на нашу користь. Вікторія Ніконенко, Олексій Осавчук, Валерій Сетюк, Олександр Губін. Спецкор. 2 плюс 2. Тим часом пиво і шоколад у Бельгії визнали життєво важливими товарами, а крамницям, які їх продають, дозволили працювати під час карантину. Країна славиться своїм шоколадом на весь світ, а його виробники мають давню історію та чимало спеціалізованих магазинів, тож кондитери переконали уряд
Якщо шоколад – це їжа, а продуктовим крамницям працювати можна, то і їм не слід закриватися. Крім того, виробники впевнені, що шоколад – то частина бельгійської культури і тому життєво важливий для кожного бельгійця. Такі самі аргументи наводять і пивовари. Мовляв, пиво настільки укорінене у спосіб життя місцевих жителів, що маленькі броварні не можна закривати. І уряд з тим всім погодився. Військові госпіталі до боротьби з пандемією готові гуманітарну медичну допомогу. Цього разу Збройним силам передала Франція. Утім, командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв одразу уточнив, що ця гуманітарка призначається і для цивільних жителів прифронтових територій. Тому лікарні, що розташовані у безпосередній близькості до передової у Луганській та Донецькій областях, теж отримають дуже необхідне медичне обладнання. Зокрема, багатофункціональні ліжка. Їхми доукомплектують саме ті медзаклади, у яких катастрофічно їх не вистачає, або ж вони давно потребують заміни. Також французи передали Збройним силам медичне обладнання і для діагностування, і для лікування найрізноманітніших хвороб. Загальна вартість медичного вантажа 2 мільйони 500 тисяч гривень. Мікроскопи, рентген-апарати, медичний інструмент. Це також є в тій допомозі, яка передана з Францією днями. І вона вже після наступання нового року буде передана лікувальним закладам, зокрема, які розташовані в районі проведення операції об'єднаних сил. На українських дорогах відзавтра запрацюють 3 нові камери автоматичної фото та відеофіксації правил порушень дорожнього руху. Крім столиці та Київської області, фіксувати перевищення швидкості відтепер будуть на Львівщині. На автомобільній трасі Київ-Чоп поблизу села Солонка з'явиться одразу 2 камери, які контролюватимуть обидва напрямки руху. Біля міста Бузька автоматична система фіксуватиме швидкість авто, які рухаються з Києва до Львова. За даними поліції, ці місця обрали через велику кількість аварій, які виникали через перевищення швидкості. Нині в Україні автоматично фіксують правопорушення 45 камер. За півроку роботи вони вирахували 1 мільйон і 200 тисяч порушень, а кількість дорожньо-транспортних пригод у місцях роботи цифрових спостерігачів, запевняють у поліції, зменшилась втричі. Наступного року на українських дорогах, кажуть, у поліції з'явиться ще 220 камер. В рази зменшується кількість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими саме на ділянках розміщення камер автоматичної фіксації. Якщо минулого року ми мали 69 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими в цих місцях, то цього року ми маємо лише 24. Померло матір поклав до чужої могили. Маму колишнього заступника голови Полтавської обласної ради поховали у могилі іншої людини, що померла 14 років тому. Чуже поховання виявив удівець, коли прийшов на кладовище. Як таке жахіття могло стати реальністю, з'ясовувала Валентина Доброта. Він досі не може повірити в те, що сталося. У мене таке дурне в голові пронеслося. Коли на місці поховання своєї дружини побачив свіжий чужий надгрубок. Я поплив, я не міг. Не міг сам себе знайти, де я. На цвинтар до родичів 77-річний Микола Авраменко приходить щотижня. У кутку вже закритого кладовища поховані його найрідніші. Батько, мати, брат старший і племенник. А у другому ряду поруч з ними вже 14 років, як покоїлася дружина. На могилі був металевий надгробок, щоправда без хреста, старий струхлявів, а на новище не назбирав із пенсії. Але покинутою, каже чоловік, могила не виглядала. Повно цвітів, і живі цвіти, все вичищено. Ну, не скажеш, що воно безхозне. На місці його дружини тепер покоїться прах матері колишнього заступника голови Полтавської обласної ради Євгена Холода. Нині він очолює Кременчуцьку торгову гільдію. Чому його мати опинилася у чужій могилі? Спілкуватися з нами підприємець не захотів. Мало. Пане Холод, добрий день. Добре. Я б хотіла з вами зустрітися, записати інтерв'ю. Микола Авраменко, як побачив, що могила дружини зникла, написав заяви до прокуратури та поліції. Прийти до могили я вже не можу, бо як я буду? Я сяду з однієї сторони, а
холод сяде коло своєї матері. І як це воно в одній могилі, значить два чоловіка лежать. Він показує документи, отримані ним при похованні дружини. Щоб я сказав, що я його сам зробив, так я його сам не зробив. Тут є печаті ритуальних послуг. Поліція відкрила провадження за статтею «Наруга над могилою». Чому труну поклали на іншу? Слідчі ще не з'ясували. Є вилучення документів від нашого комунального підприємства ритуальних послуг і спілкуємося з працівниками безпосередньо даного цвинтарю. Потрібно провести відповідно експертизи, відповідно вивчити документацію. Це складний процес. А Микола Авраменко проводить своє слідство. Каже, що копачі могили наткнулися на труну дружину. Принаймні, так вони йому розповідали. Я, каже, докопав до гроба і сказав Петрову, керував оцією процесією. Тут гроб лежить. А він каже, та ніякого там гроба немає, останавлюйся і все. Похованням матері Євгена Холода займалося комунальне підприємство ритуальних послуг. Ми їм дзвонили, писали листи, стукали у двері. Добрий день. Добрий день. А ми хотіли до директора. Зараз обідній перерив, бо ні. За цей час уже помер і батько Євгена Холода. Його поклали поруч з матір'ю. Євген Холод зустрічався з Миколою Авраменком. Каже, підприємець йому запропонував поруч з могилою, ось тут, де росло дерево, поставити пам'ятник дружині. Але чоловік на це не пристав. Повернути могилу з прахом дружини – це вже справа його життя. Валентина Доброта, Ігор Ковальчук, Спецкор, 2+2. Цінова споживча арифметика та рецепт емоційного прощання із роком, що задовбав геть усіх. Як це працює, побачите на власні очі далі у спецскорі. Залишайтеся з нами. Крива споживчих цін, що живе однією відомим життям. Трошки подорожче, на п'ятірку не набагато. Що почимнені продають на базарі та у супермаркетах – теорія із практикою продуктового бюджетування. Биткою пору щура, аби з надіями зустріти білого металевого бика. У Нью-Йорку влаштували неймовірно захопливе прощання з роком, що минає. Українська дзюдоїстка – найкраща у світі. Міжнародна федерація дзюдо визначилася із топ-спортсменами сезону, що минає. Серед жінок рівних не знайшлося українці Дар'ї Білодід. Про неї широко заговорили 2 роки тому, коли 17-річна українка виборола золото на чемпіонаті світу і стала наймолодшою переможницею в історії. Минулого року вона повторила тріумф і стала наймолодшою дворазовою чемпіонкою світу, а ще здобула золото на чемпіонаті Європи та на турнірі Гранд Слем. Дар'ю також визнали і спортсменкою року в Україні. Коні новорічні. Аби у розкошах відсвяткувати Новий рік, 2 учні на Тернопіллі у сусідньому селі поцюпали пару коней – Ромашку і Буяна. Планували їх продати по 15 тисяч гривень за кожного. Утім, усе сталося не так, як гадалося, на чому погоріли юні конокради. І головне, де нині викрадені тварини, просто зараз усе розповість Світлана Павук. Вони майже 2 десятки років жили в одному селі, але жодного разу не зустрічалися. Буян їж. Ромашка. Це кубила? Так. Але доля звела однієї темної ночі, коли коня Буяна та кубилу Ромашку поодинці вивели з хлівів. І так тихо, що ніхто не помітив. Я сама дивуюся, чого я нічого не чула. На дверях стайні, де був Буян, розбили замок-колодку, а Ромашка спала взагалі не замкнена. Бо у їхньому селі садки крадіжок худоби ніколи не було, кажуть люди. Ото на засувку закриємо і все. Ну що в нас там закривати? Стара кубила і 2 кози. Але коли вранці заглянули до хліва, то від кубили залишився лише ланцюг на підлозі. Люди у розпачі викликали поліцію. Ці коні – найцінніше, що у них було. Та щоб купити інших, грошей би не нашкребли. Ми нею на городі робимо, скородим, горем, там дрова перевозимо. Кони шукали півдня. Копи обдзвонили усіх заготівельників худоби, а тварин тим часом переховували по сусідству. Хлопці вели коней пішки з одного села в інше. Ось навіть видно сліди від копит. Пройшли щонайменше 6 кілометрів і покинули їх на ніч ось у цьому
старому приміщенні подалі від людських очей. У Буяна була особлива прикмета – на морді невелика гуля. А в нього десь така наріз взялася. За цим наростом і врятували коней, коли хлопці їх привели до заготівельників. Того коня привели. З тією ознакою заготівельника, то насторожений, зразу повідомив працівників поліції. Викрадачами коней виявилися учні. Один з них ще школяр, вчиться у 10 класі. Син учительки іноземних мов, каже директорка закладу. Дитина така, будемо казати, своїм характером, своїми принципами. І ми за ним крадіжки в школі не замічали. Дисципліну порушував. Інший хлопець донедавна теж вчився тут, але нині учень професійного училища. Йому 16, і у школі спогади про нього не надто позитивні. Ну, це був проблемна дитина була в нас. Сім'я має вплив ще на дитину. Батьків відкликали часто до школи, тому що він зривав уроки, вживав нецензурні слова, міг битися. Поліцейським юні крадії пояснили свій вчинок наближенням свят, які хотіли зустріти з розмахом. Вони з неблагополучних сімей, і вони пояснили з тим, що комусь треба було телефон купити новий і відсвяткувати гарно Новий рік. Тепер Новий рік хлопці проведуть у судах. За крадіжку їм загрожують до 8 років ув'язнення. Але найімовірніше юнакам дадуть умовний термін, бо провину визнали і кони повернули неушкодженими. До того жартують у селі, Буян та Ромашка на старості свого кінського віку, можливо, провели у старій закинутій клуні найромантичнішу ніч свого життя. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Спецкор, 2+2. Залишити усе погане у 2020-му. У Нью-Йорку влаштували символічне прощання з роком, що минає. Було дуже емоційно, геть незвичайно, а охочі скористатися можливістю вишиковувались у чергу. Усе те діло тривало просто на Таймс-сквер. Там встановили офісний знищувач документів і запросили людей писати свої найгірші враження від року, а потім приходити на площу і перетворювати це на паперову локшину. Охочих таке зробити виявилось чимало. Найбільше люди хочуть залишити в минулому році пандемію коронавірусу, ясна річ, борги та погані стосунки з рідними. А щоб остаточно позбутись негативних емоцій, жителям запропонували ще й биткою побити символічне зображення 2020-го. Ціновий експеримент або аналітичний погляд на пору, що минає. Щороку напередодні зимових свят наша знімальна група вирушає по продукти, аби дослідити, чому, наприклад, дешевшують яйця, коли курятина дорожчає, що аж так сильно впливає на вартість пшона та чи сильно здорожчали сало, чорний хліб та цибуля. Цьогоріч на закупи ходила Наталя Нагорна. Щороку ми запам'ятовуємо. Кінець грудня 2017 року, кінець грудня 2018, грудень 2019, 2020 закінчується, вдягаємо маску, йдемо на базар. Для чистоти експерименту ми вже четвертий рік не змінюємо місці і знаходимо тих самих продавців. Відповідальна за капусту – Тетяна. Вона моніторить вартість для нас 2017 року. Капуста 10, звичайно. Молода – 35. За 4 роки обидва сорти збільшили вартість на 5 гривень. Молода цього року коштує 40 гривень, а стара – 15, так як і була. За ціною це чи не найстабільніший товар останніх 4 років. Актуальні, як ніколи, вітаміни і багаті на них гранати. У 2017-му... Це азербайджанська граната. 50 гривень кілограм. У 2018-му... По 90. І ось вже другий рік поспіль. Незвичне для нас, як покупців, явище. Вони дешевшають. 80, можна 70. 3 роки поспіль тримали ціну оселедці. 65 гривень. Слабосолений, смачний. Взагалі нічого не помінялося. Але цього року все ж подорожчали. 75 гривень за кілограм. Яйця дешевшали щороку. Минулого року молодильні були по 31 гривні за десяток. Цього року вони здешевшали ще на 1 гривню і тепер коштують 27. Але у 2020-му наздогнали. Сорт яєць, який ми перевіряємо щороку, подорожчав аж на 7 гривень. Чому так дорого? Упевнена, про це ви часто питаєте продавців на базарі. І відповідь звична –
подивіться на долар. Ось 2017-й. І цінник, який хочеться запам'ятати на майбутнє. Долар у грудні 2019-го в середньому коштує 23 гривні за один. І долар у 2020-му купляють по 28 гривень і продають по 28 гривень 38 копійок. Із базару до супермаркету. Ми обрали 5 продуктів, які точно будуть їсти українці навіть через 20 років. Кілограм жовтої цибулі 2017-го. 5,49 за кілограм. За рік додав 13 гривень 50 копійок. 18,39 за кілограм. У 2019-му здешавши на десятку. 8,99 цибуля. І у 2020-му продовжив падіння. І це найдешевша цибуля за останні 4 роки. Картопля. Ми ще пам'ятаємо її втричі дешевшою. Минулого року ми вас мито купували. За 5,99. Сьогодні картопля стоїть 12,99. На 7 гривень. Так, на 7 гривень подорожчало. І ще плюс 4 гривні у 2019-му. І плюс 3,5 гривні за 2020-й. І звичайна мита картопля знову додала у ціні. Простий чорний хліб. 12 гривень 57 копійок. У 2018-му українська поляничка 15 гривень 99 копійок. І плюс 7 гривень 2019-го. 22,69. Цього грудня знову дорожче. І ось така чорна українська поляничка подорожчала більше як на 2 гривні. Сало 2017 року в супермаркеті було зі знижкою. Українське фермерське сало. Цього року сало українське без акції. Нам, будь ласка, кілограм. І 2019-го дорожче на 15 гривень. Вам нарізати треба? Так, будь ласка, кілограм різати. Кіло сала ось такого модного за рік подорожчало на 34 гривні. Ми змінюємося, ціни змінюються. Якими вони будуть через рік, дивіться у грудні 2021-го. Наталя Нагорна, Роман Сищенко, Вадим Литвин, Ігор Сулій. Спецкор 2+2.